Чому варто йти в політику і як стати хорошим депутатом? В Івано-Франківську відбувся третій етап студії жіночої політичної єдності. Участь в ньому взяли 40 жінок із Донецької та Луганської областей. На прикладі Івано-Франківська їм показали, як розвивається прозоре місцеве самоврядування. Розповідали і про те, як працюють жінки в політиці. В першу чергу розуміти, для чого ви хочете стати депутатом і які проекти ви хочете реалізовувати. І друге, це, звичайно, треба любити людей. Треба розуміти, що вам потрібно буде любити людей, дослухатися до їхніх проблем і мати в собі розуміння, що немає суботи, неділі чи іншої години для того, щоб вирішувати ці питання. І мрію, от ту мрію, яку ви хочете реалізувати в своїй громаді. Координатори політичних студій для жінок кажуть, обрали для третього етапу навчання Івано-Франківськ, адже воно є одним із найкомфортніших міст України і яскравим прикладом співпраці громадських активістів із міською владою. Показати, як це може працювати, чому не варто боятися йти в політику, яку роль жінка може виконувати в політичному житті, які шаблони, стереотипи вона може розбивати. Тому вирішили, що саме Івано-Франківськ буде грати прекрасну роль в цьому плані. В час військових дій та патерналізму на сході для місцевих жінок настав момент брати на себе відповідальність, вважає пані Бобровська. Мені б дуже хотілося, щоб жінки виходили на цю арену і брали на себе відповідальність, показували, як можна робити і працювати, і додати певних елементів в роботу і в зміну просторів. Перше, міських, та що вони були комфортними для жінок, дітей, в першу чергу, тих, хто тримає тил і чекає наших військових додому, та як можна проносити абсолютно інші методи роботи в політичному житті. Основна мета політичних студій – участь жінок у виборах у 2020 році. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».